Римо-католицьку парафію в Катеринославі ще у 18 столітті заснували переселенці з Криму та Росії. Пізніше це були робочі та інженери, а також і родини депортованих після антиімперського повстання 1863 року поляків. А на початку 20 століття тут вже було 14 тисяч віруючих католиків. І безумовно, в 1877 році, відповідаючи на запит, на прохання римокатоликів, Російська імперія дозволила на будівництво цього храму тут. Тепер до костьолу на проспекті Яворницького щонеділі приходять близько пів тисячі католиків. Священники зазначають, більшість парафіян сьогодні – етнічні українці, тож дві воскресні служби неодмінно проходять українською мовою, хоча й нащадків поляків чимало. Я з народження ходжу в цей храм, мої батьки були католіками, я також полька. По національності я цим дуже горжусь. До 2009 року парафія Святого Йосипа у Дніпрі вдовольнялася маленькою капличкою. Кілька років поспіль служби й обряди проводили просто неба перед будівлею храму, який відмолювали собі у власність, поки йшли суди. Це відбувалося на вулиці, в сніг, в дощ. Це все було, і це було тяжело. І морально було дуже тяжело осознавати те, що твоє, і ти не можеш зайти. А сейчас, конечно, за свято. Да, мы ее крестили как раз вот на улице перед храмом. Правда? Ты помнишь это? Да, в 2008 году. Как это было? Не, она не помнит, ей было 3 месяца всего лишь. Римсько-католицький храм був на межі руйнації та стояв без покрівлі, коли дощем змило вапно зі стін, що на них показалися фрески 19 століття. Тоді віряни сприйняли це як знак близької перемоги. Дуже хорошо, що після таких тяжелих времен римсько-католическая община, вы видите, очень живая, очень сильная сейчас, с многими священниками, с многими людьми, и с очень тесными и хорошими отношениями с другими церквами. Мы не те, что даже почуваем себя добре, мы себя почуваем тут вдома. 21 жовтня на храмі з'явилася табличка, яка свідчить, що він був зведений 140 років тому, а відбудований та наново освячений 11 жовтня 2014 року. Освятив табличку єпископ Ян Собіло. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. А священики різних християнських конфесій розділили з католиками їхнє свято. Ольга Владимирова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.